Привіт, любі друзі! Рада вітати вас тепер на каналі. Хорошого всім настрою, гарного дня. От, збираюсь на роботу, вирішила вам змонтувати, відзняти відеоролик про моїх брейлерят. Тримаю цю птицю вперше, але море захвату від неї, від її приросту. Від того, як вона взагалі швидко росте. Це для мене вперше, і це для мене хвилююче. Тому давайте в коментарях поділимося власним досвідом вирощування таких пташок. І пропоную вам переглянути моє відео. Раптом я щось там роблю не так. Обов'язково мені напишіть в коментарях, я буду вам за це безмежно вдячна. Ось, всім бажаю хорошого перегляду. І давайте поглянемо, що я там наробила. Ну що ж, розпочнемо марафон вирощування бройлера в літній період. Наразі в нас сьогодні 13 червня. 2021 року. Виводила бройлера рост 708. Інкубаційне яйце реалізоване від Сергія Насенка з Угорщини. Проживають бройлери в теплому брудері. Їдять стартовий комбікорм. П'ють водичку з вітамінами. Брудер має утеплюючу теплу підлогу. Ось можу показати, звідси йдуть такі дротики. Теплий килимок. Цілий день, цілу ніч горить у них світло. Скельці закриті. Поки що їм не тісно, так як стоїть дві кормушки та дві поїлки. Ось так аж туди-туди йдуть по довжині. Ну що ж, пройшло 5 днів від виведення курчат бройлерів. Трошки поганестенько видно, але загалом картина наступна. В цьому брудері їм стало дуже мокро, тобто тут немає вентиляції, хоч я закривала ось одну дверку такою решіткою. Все рівно піднімається конденсат і вже потрібно приймати рішення, приймати міри, куди цих моїх гавриків переселити. Чим я зараз і займуся. Тут в мене знаходилися карликові курочки Мільфльор. Є в них така лампа, зараз я її опущу нижче, під'єднаю червону лампу, опілку знімати не буду, тільки підсиплю дезосан вігором та свіжою чистою опілкою великим шаром зверху. Вага бройлера на четверту добу 115 грам. Дякую за поновлення. Ось так. Ось так переїхали малята в новий будиночок. Наразі вони там купчаться, бо я ще не переключила червону лампу. Поставила їм таку довгу оцинковану кормушку. І покладу їм 3-літрову поїлочку. І будуть вони собі так поживати. Ну що ж, прийшла нічка. Курчата себе почувають прекрасно. Їду знайшли, майже вже все з'їли. Зараз ми їх нагодуємо. Так що думаю, що все в них буде гаразд. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!